І ви перший на моїй пам'яті, хто дозволяє собі такі емоційні висловлювання по відношенню до окремих громадян. Наприклад, 9 вересня, коли близько 40 людей вимагали вашої відставки під стінами Луганської облдержадміністрації, ми про це знімали сюжет, записували ваш коментар і давайте послухаємо, що ви, власне, відповіли. Я не звертаю уваги на фріків. Ну, якщо я на кожного такого фріка буду звертати увагу, то в мене не буде часу на роботу. Чи не занадто різко, я хочу вас спитати? Я вважаю, що ні. Ну, ублюдок, мать твоя, а ну іди сюди, говно собаче, ти вирішив ко мне лезть, ти засранец вонючий, мать твою. А? Ну іди сюди, попробуй мене трахнуть, я тебя сам трахну, ублюдок, анонист чертов, будь ти проклят. Іди, ідіот, трахну тебя і всю твою сім'ю, говно собаче, жлоб вонючий, дерьмо, сука, падла. Іди сюди, мерзавец, негодяй, гад, іди сюди, ти говно, жопа.